Найчервоніша лінія перейдена. Що відбувається між Росією та Сполученими Штатами? Загалом на Заході настрій сувається до логіки замороження війни в Україні. Удар по Дніпру та виступ Путіна із заявою про випробування нової ракети «Орєшні» і погрозами Заходу не викликав реакції наших західних партнерів. Вона насправді відсутня ця реакція в сенсі чіткої політичної позиції. У кожного є щось своє. Кудись ідемо, десь петляємо. Як на мене, Європа мала б зараз зібратися фізично чи якось інакше і сказати. А чи має бути наша спільна відповідь? А якою вона має бути? Що означає це підняття ставок? Що означає воно для нас? Що означає з боку Росії? Що воно означає для інших географічних театрів? Наприклад, Тихий океан або ж Індійський океан. І як на мене, Європі та взагалі Заходу зараз дуже не вистачає якогось простого логічного мислення. От є розрив мозку в сенсі того, що зараз ми, українці, стикаємося з Північною Кореєю на території Курщини. Як на це реагувати? Що це означає? З одного боку, є дискусія про дозвіл використовувати західну зброю. Але вона відбувається в основному на рівні політичних кіл експертів, але не заходить на суспільство. А от російська реакція з балістичними ракетами, на жаль, заходить. Значна частина Європи забилася у куток і дивиться на те, що і як відбувається в Сполучених Штатах. І з огляду на те, що там відбувається в Сполучених Штатах, будуть далі рухатися у своїх тактичних міркуваннях. Реакція західних медіа теж така кепська. Це з одного боку. А що з нами буде? А що нам робити? З іншого боку, вони не дають багато інформації про те, що відбулося, що це означає, чому саме так і так далі. Тому така реакція, як на мене, частково історична, а частково кепська у сенсі відсутності в сьогоднішній Європі нормального стратегічного спілкування. І так само нормального стратегічного спілкування європейських політиків із суспільством. Ось, цього мені критично не вистачає увесь 2024 рік. Ми побачили офіційну реакцію Олафа Шольца, канцлера Німеччини. Він назвав удар цією балістичною ракетою по Дніпру страхаючою ескалацією. Ми пам'ятаємо, що Шольц дзвонив Путіну. Бо для внутрішньої політики, для багатьох соціал-демократів, не тільки Шольца, такий підхід має сенс. Він дозволяє їм зберігати якусь динаміку і відбивати атаки зліва і справа. Зліва – від партії Сари Вагенкнехт, а справа – від альтернативи для Німеччини, які намагаються перехопити внутрішній порядок денний, кажучи про мир. І на частину німців це заходить. Мир будь-яким шляхом. Хай буде мир. Якщо не буде миру, це все небезпека. І використання балістичних ракет ще підживлюватиме безумовно цю дискусію. Більше того, ми бачимо, як частина колишніх соціал-демократів, наприклад, колишній прем'єр-міністр федеральної землі Бранденбург Матіас Плацтек, їздить постійно до Москви і намагається про щось говорити. Я взагалі не виключаю, що хтось з соціал-демократів буде штовхати зараз на вибори, які відбудуться вже 23 лютого, ледве на якусь мирну ініціативу. І це також реальність сьогоднішньої німецької внутрішньої політики. І є ще один аспект, який дуже важливо розуміти для того, щоб відчувати ментальність сьогоднішнього німецького керівництва. Німці не мають ядерної зброї і на рівні людському не особливо цим переймаються, а на рівні політиків думають, що їм робити далі. У них нема класичної стратегічної культури, яка, як вона є, наприклад, у Британії чи французів. Німці прекрасно розуміють, що нова американська адміністрація, але, зокрема, сам Дональд Трамп, не відчувають якихось особливих симпатій до Європи, але, зокрема, саме до Німеччини. Чомусь Трамп не є фанатом Німеччини. І німці з цього приводу, я політкоректно скажу, переживають. Джо Байден, зняттям обмеження із Збройних сил України на удари американської зброї вглиб Росії допомагає цим Трампу у майбутніх перемовинах з Путіним? Чи навпаки ж заважає? По-перше, я поки що не маю
100% доказів, чи по Дніпру вдарила міжконтинентальна балістична ракета. Чи це була ракета все ж таки середньої дальності. З точки зору підняття ставок російським режимом, це, звісно, небагато міняє. Але з точки зору такої геополітичної гри, це, друзі, серйозна історія. Ви пам'ятаєте, що саме американці призупинили дію договору щодо ракет середньої дальності, звинувачуючи Росію в порушенні цього договору. Але за цим стоїть непроста геополітична логіка – мати можливість використовувати ці ракети колись для стримування в Азійському регіоні. Тобто тут насправді багато нюансів. І якщо це дійсно ракета середньої дальності, то Путін таким чином показує не тільки можливість бити новою зброєю, а й показує пальцем на американців і каже: «Бачите, от ви насправді вийшли з цього договору, а тепер я можу це використовувати». Це саме він показує, звичайно, і європейцям. Тобто, за цим стоїть така дуже зрозуміла логіка обміну меседжами. Ну а що стосується реакції глобальності, куди ми можемо далі піти? Насправді, я майже впевнений, що адміністрація Байдена і Байден особисто говорили з командою Трампа стосовно цього. Чи вони все погодили? Чи вони щось погодили, а щось не погодили? Тут я не хочу займатися насправді спекуляцією. Але такі рішення на етапі переходу від однієї адміністрації до іншої абсолютно мають бути скоординованими. Це традиція американської політики. І якою б вона не була поляризована. І якби Трамп і ті, хто в його команді, не ставилися до, якби вони не ставилися до демократів, непогодження питань національної безпеки, як на мене, неможливе. Це підняття ставок дає нам військові можливості. Воно дає нам можливості політичні. Це змінює безпекову логіку всього, що відбувається, а також можливих переговорів, якщо вони почнуться. Воно змінює логіку того, що ми вважаємо стримуванням, що може вважатися за стримування і за яких умов. Тобто, тому Путін прекрасно розуміє, що за його логіки червоних ліній, це якраз одна з найчервоніших червоних ліній завдання ударів західною зброєю. Якщо ця лінія перейдена, завтра це може бути будь-яка зброя, будь-які цілі, будь-які умови і елементи їхнього погодження. Тож, якщо перейти цю лінію, то які ще лінії стосовно Росії залишаються? Тому і настільки хвороблива, і в якомусь сенсі історично-емоційна реакція на ці дії. Як наші, так і наших партнерів. Зараз 90-95% інформаційного простору західних ЗМІ, коли йдеться про Україну, займає тема переговорів. Чи наші західні партнери не бачать ніяких перспектив у тому, щоб дуже сильно підсилити Україну, щоб йшлося не про перемовини, а про для початку більш вигідну позицію для цих переговорів? Відповім, що так думає домінуюча частина Заходу. Вони прекрасно розуміють, що в якийсь момент переговори мають бути, але переговори мають вестися із сильної позиції. І те, що наступна адміністрація США повторює тезу про мир через силу, це насправді важлива логіка. Вона заходить не тільки на представників бюрократичних тіл чи експертів, вона заходить на багатьох, вона симпатична багатьом американцям. При всіх історичних реакціях сьогоднішньої Європи на нову адміністрацію США, вона подобається багатьом європейцям, вони розуміють, що говорити з позиції сили вони можуть тільки разом з американцями. І як на мене, ми маємо цю логіку використати і сказати, якщо ви хочете, щоб в якийсь момент ми прийшли до переговорів, то це мають бути реальні переговори, а не якась симуляція. Бо переговори, які вестимуться між Заходом, зокрема американцями і російським режимом, звичайно, включатимуть багато питань і не тільки Україну. Але це не означає, що розміни всередині цих питань призведуть до поступок за наш рахунок. І третє. Що ми маємо бути інтегральною частиною цих переговорів? А не так, що нам подзвонили і сказали, підходить це вам чи не підходить? Ну, якщо не підходить, то й добре. Ну, а потім за результатами якихось там переговорів поставити в нас просто до відома. Без цих трьох фундаментальних питань не може бути ніяких
не тільки справедливих, а й реальних переговорів. Загалом на Заході настрій зсувається до логіки замороження. І що ця логіка замороження має функціонувати певний час. Тобто, вона може стати сталою, і це буде результат, який Захід може сприйняти. Це, звичайно, багато в чому залежить від дій наступної американської адміністрації. Це багато в чому залежить від оцінки нашого потенціалу і можливості зміни ситуації на полі бою, якщо Захід може надати те, що він може надати. А я тут, на жаль, не відчуваю зараз зміни логіки замало запізно. Тобто, дуже складно на сьогодні очікувати від Європи якоїсь фундаментальної мобілізації. А обіцянки Трампа закінчити цю війну фактично роблять довіру до нього, його виборців, і не тільки виборців, реалізованою, коли він досягне, хоча й частково, але швидкого результату. І це означає, що люди в оточенні Трампа прекрасно розуміють, що зупинка не означає завершення війни. Але вони хочуть її отримати, оскільки вважають, що це також поставить їх в кращу політичну позицію, в більш сильну. Чи поставить вона нас в кращу політичну позицію, це, звісно, насправді дуже велике питання. Повернуся, насправді, до тієї ситуації, яку ми побачили 20 листопада, коли спочатку посольство США в Україні заявило про те, що припиняє свою роботу, як мінімум на цей день. Все це було, за їхніми словами, пов'язано із загрозою комбінованого удару. Потім ми також дізналися, що Росія попередила США про такий удар. Більше того, пам'ятаємо, що з'явилися новини про цю ракету «Рубіж», якою має бути завдано удару. Але йдеться не ракети, а про те, що ми бачимо оцю таку комунікацію через голову українців. Здається, що Росія щось говорить США, а США повідомляє Україні. От, наприклад, було відмінено засідання Верховної Ради через те, що США повідомили Україну про те, що може бути удар по безпосередньо урядовому кварталу. А як нам трактувати таку комунікацію? Знову ж таки, банально, Росія Україну не вважає суб'єктною. Вони нас ніколи не вважали суб'єктом. Це ж не є для нас сюрпризом. Вони вважають, що ми або неправильна Росія, або якась антиросія. І момент, коли визнають існування України, означатиме перезавантаження і політичної, і ментальної рамки в Росії. Але до цього ще дуже і дуже далеко. Менш з тим. Те, що зараз відбувається, це якийсь тест до американсько-російських контактів і можливості того, щоб ці контакти потім розвивалися і виходили на якийсь новий, якісний рівень. Це певна платформа взаємодії, яка може стати доволі сталою. І очевидно, що вони мають спілкуватися з питаннями стратегічної стабільності і стратегічного контролю. Але ми бачимо ознаки спілкування навколо того, що відбувається тут, в Україні, з російською агресією стосовно нас. І це може бути своєрідною пробою пера. І я саме так це розумію. І я, до речі, американську відповідь із закриттям посольства на один день також розумію, як частину цієї відповіді. Це, скоріше, знаєте, обмін сигналами. Це, звичайно, також турбота про безпеку персоналу, але це також частина обміну сигналами. Це, як це я сприймаю, щонайменше. От такі справи. Друзі, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Я вас дуже попрошу, не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підпишіться на наш канал, якщо ви ще не підписані.